Новини Вінниччини на календарі 27 серпня, четвер. Про події цього дня, як завжди, інформацію для вас збирали мої колеги. Тож, сьогодні у випуску говоримо про таке. СБУ блокувала діяльність фінансової піраміди. Смерть від вибуху гранати. Кращий художник 2020. За інформацією Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ та облдержадміністрації, впродовж минулої доби коронавірус вперше виявлено у 59 осіб. Більша частина – 33 у жителів Вінниці. Станом на 27 серпня у 3736 випадках коронавірус підтверджено, в тому числі у 290 дітей. За останню добу захворіла одна дитина. Одужали 2698 осіб. На даний час хворіє 960 осіб, у тому числі 55 дітей та 122 медичних працівника. За останню добу захворіли 6 медичних працівників. З початку епідемії зареєстровано 78 летальних випадків людей з COVID-19. За останню добу в області зареєстровано 2 летальних випадки. Завантаженість ліжок в лікарнях області становить 40%. За кількістю одужавших Вінниччина займає 9-те рейтингове місце в розрізі всіх регіонів України. По захворюваності – 13-те рейтингове місце. СБУ блокувала діяльність фінансової піраміди, організатори якої привласнили понад 250 мільйонів доларів вкладників. Оперативники спецслужби встановили, що вкладниками піраміди стали понад 600 тисяч громадян. Орієнтований обсяг коштів, привласнених та легалізованих через придбання елітного рухомого та нерухомого майна. Інвестування в підконтрольний бізнес становить більше ніж 250 мільйонів доларів. Співробітники СБУ задокументували, що до організації фінансової оборудки причетні понад 20 осіб, задіяно більше ніж 100 підконтрольних юридичних осіб. 27 серпня у межах кримінального провадження правоохоронці провели 48 обшуків у Київській і Вінницькій областях та в Одесі. Судом накладено арешти на майнові активи зловмисників, банківські рахунки, рухоме та нерухоме майно. Операцію проводили співробітники Головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Служби безпеки України спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Мешканець Козятинського району загинув внаслідок вибуху гранати. За попередньою інформацією слідства, чоловік власноруч привів у дію боєприпас, скоївши самогубство. Сталося все на очах у рідних. Що могло стати причиною такого фатального вчинку, спробувала дізнатися наші кореспонденти. 48-річний чоловік пішов на город, взяв гранату, відірвав чеку і ліг на неї. Сталася трагедія ось на цьому подвір'ї у селі Бродецьке. Сусіди кажуть, почули вибух близько 11-ї години дня. Коли дізналися, що загинув господар двору, були ошелешені. Для всіх шок. Такий шок, що і для сусідів, там вони ще бачили, як він йшов в город. І ні з того, ні з сього бабах і бабахнуло. Звісно, в шоці. Ми всі, я взнала мене вчора, я вам розказую, кожа поїжджачилася. У нас такого не було ніколи. Мешканці села кажуть, загиблий самотужки підірвав гранату. Нікого із сторонніх не бачили. На гранаті зірвав, сам себе підірвав. Ліг на гранату, зірвався на городі тут. А хто його знає, що там в них сталося? Ну, щоб вони сварилися, не чути було ніколи нічого. Це нормальна сім'я була. А що засталося, хто його знає? Версію самогубства розглядають і правоохоронці. Були прямі свідки і розглядається як самогубство. На місці події була дружина загиблого і двоє дітей, ну і сестра загиблого зі своїм чоловіком. Що могло штовхнути чоловіка на фатальний вчинок, наразі невідомо. Коментувати будь-що рідні загиблого відмовляються. Будь ласка, ми забороняємо зйомку. Односельці ж говорять, півроку тому чоловік потрапив у аварію, після чого у нього з'явилися панічні атаки. Розповідав, що за ним стежать і намагаються позбавити життя. Був в аварії, так. Може якась травма голови, може ще щось.
Мені здається, що це тільки так може бути. Це не може статись так, що людина при здоровому розумі могла таке зробити. Ні, ну. Щось в нього було таке, кажуть. Щось, якийсь нервний срив до того. Де чоловік взяв гранату, наразі з'ясовують правоохоронці. Сусіди припускають, що міг купити, адже сам не має стосунку до військової служби. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина. У Вінниці вулицю Грушевського на вихідні можуть зробити пішохідною. Пішохідний потенціал вулиці Грушевського у Вінниці досліджує громадська організація «Вінсайкли». На їхню думку, частину цієї вулиці можна перетворити на повністю пішохідну у вихідні дні. За результатами досліджень, у вечірній час вихідного дня на Грушевського зафіксували 1013 пішоходів і велосипедистів на годину та 215 автомобілів. Як показав другий етап досліджень, коли ділянка вулиці була закрита від машин, пішоходів на цій вулиці стало вдвічі більше. З цього можна зробити висновки. Коли рух авто обмежений, люди у два рази частіше обирають вулицю Грушевського. Тепер представники організації «Вінсайкли» пропонуватимуть перекрити рух авто на частині вулиці на День міста. Промролик регіону у Вінницькій ОДА презентували відеовізитівку області. На офіційній сторінці облдержадміністрації презентували промролик, яким запрошують приїжджати та прилітати на Вінниччину. Глядачам запропонували кадри з Вінниці, Тульчина, Буші, Стіни, Лядова та інших куточків, а також з кінної прогулянки, мандрів гайдамацьким шляхом та відпочинку у заміському комплексі. Вінниччина вам сподобається. Таку назву має ролик, і він розрахований здебільшого для туристів з інших регіонів України. Розплющ очі. Ти вже тут. І тобі це подобається, Вінниччина. Вам сподобається. Кращий художник 2020, 10 днів митці з України та інших держав в рамках міжнародного мистецького пленеру відтворювали пейзажі Вінниччини. Саме за результатами оцінки цих робіт журі визначило номінантів та переможців. Хто цього року здобув звання кращого художника, дізнавалися наші кореспонденти. Серед природи виставка «Просто неба». 180 картин – це результат 10-денного мистецького марафону «Кращий художник». Цьогоріч претендентів на участь було близько 800. І лише 30 художників потрапили до фіналу і представили свої роботи, створені за час пленеру. Серед фіналістів – Володимир Стасенко із Львову. Конкурс для нього став особливим не лише через творчість. Я бачив, яка буде програма, і серед у програмі була мандрівка до міста Бар. І я знав, що в місті Бар є похований мій прадід. Вдалося знайти цю могилу. Тому, відповідно, знаєте, в мене враження було надзвичайно таке особисте. І мені, насправді, кілька днів навіть говорити було важко, через те, що емоції переповнювали. Роботи художників оцінювало вже досвідчене журі. Його представники від початку конкурсу доєднувались до мистецького заходу, розповідає Ірина Борзова, народна депутатка України та членкиня журі. Каже, захід не лише важлива мистецька складова життя регіону, а й великий внесок в його розвиток. Це наймасштабніша подія, на мою думку, літа на Вінниччині у сфері мистецтва. Це дійсно велике мистецтво на Вінниччині. Адже Вінниччина приймала художників з різних країн, які писали картини. І що найважливіше, вони писали відомі історичні, культурні міста Вінниччини. І це дійсно такий культурний розвиток, культурний поштовх велике мистецтво на Вінниччині. Творча родина Теренчуків в захваті від результату мистецького марафону. Кажуть, це реклама регіону на увесь світ. А от Світлана, як мисткиня, навіть думає, чи не спробувати власні сили у наступному пленері. Я бачу тут різні погляди вираження Вінниці. І такого, як я собі уявляю, тут немає. Можливо, це було б для мене теж класно. Художники різноманітні, і вони, так як бачать, подали Вінницю, Вінниччину. І це досить цікаво, тому що місця мені знайомі, а як подали їх художники, то цікаво це дивитися і споглядати на ці творчі такі гарні картини. За результатами пленеру, кращим художником 2020 року став Богдан Макаренко.
Враження неймовірні, супер. Я не очікував, перший раз приймаю участь у проєкті цьому. І я взагалі дивуюсь, як ми змогли за такий короткий термін зробити таку кількість робіт. І всі художники цікаві, всі різні, і кожен по-своєму бачить світ, це супер. Окрім митців, нагороди отримали меценати та діячі культури, які несуть українське мистецтво у світ і забезпечують взаємозв'язок міжнародної творчої спільноти з українською культурою. Серед таких – фонд Володимира Продивуса. Володимир Продивус отримав диплом найкращого мецената 2020 року. Хочу сказати, що наступний ювілейний п'ятий пленер буде ще набагато цікавіше і, думаю, подарує нам нові обличчя. Зазначимо, що метою пленеру є формування іміджу Вінниці, популяризація України в світі, розвиток культурного потенціалу, презентація кращих зразків художнього мистецтва, підтримка та заохочення до творчості художників України та інших держав. Світлана Пашенько, Максим Березюк, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина. Ось такою була інформаційна картина четверга 27 серпня. Про події п'ятниці традиційно розповімо о 19-й. Не забувайте дивитися новини та програми ТРК Вінниччини в онлайн-режимі на наших сторінках в соціальних мережах. Команда ТРК Вінниччини бажає вам вдалого вечора. До зустрічі на рідному каналі.